Вітаю! Ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події середи найближчим часом розповідатимуть наші кореспонденти. Новомосковська міська лікарня отримала два сучасні ШВЛ експертного класу та чотири багатофункціональні ліжка. Без документів, аптечок та з поламаними сидіннями – так виходять на лінію дніпровські маршрутки. Будують, встановлюють, реконструюють. У Дніпрі продовжують оновлювати міську інфраструктуру. Кераміка, ліпнина, рештки старовинних амфор. Поблизу Дніпра археологи розкопують старовинне поселення, відоме як Катеринослав Кільченський. І тепер про ці та інші події більш детально. Більше 5 мільярдів гривень виділив уряд на медичне обладнання для опорних лікарень по всій країні. Загалом їх зараз 212. Таке рішення ухвалили сьогодні на засіданні Кабінету міністрів. Кошти з фонду боротьби з COVID-19 спрямують на придбання потрібного устаткування для відділень екстреної медичної допомоги. Міністерство охорони здоров'я і місцева влада визначили ключові дефіцитні пункти. Звичайно, той рівень обладнання, який є зараз, це в багатьох випадках неприпустима ситуація, тому що це приймальні відділення, де ургентно рятується життя людей, і обладнання має бути найкращим. Тому кошти будуть направлені на закупівлі томографів, ендоскопів, ангіографів для кардіології і інсультів. Сотні наших лікарень по великих містах і невеличких містечках зможуть отримати сотні одиниць обладнання і приладів для порятунку життя українців. Нове обладнання для медзакладу. Новомосковська міська лікарня отримала сучасні ШВЛ та багатофункціональні ліжка. Апарати штучної вентиляції легень експертного класу дозволять подавати кисень хворому впродовж кількох місяців. Крім того, завдяки штучному інтелекту вони зможуть підлаштовуватися під кожного пацієнта. Багатофункціональні ліжка електричні із трьома моторами та протипролежневими матрацами. Їх можна поставити у будь-яке положення, відрегулювати та зафіксувати висоту під особливості і потреби конкретного хворого. Обладнання придбали за кошти обласного бюджету. Ми отримали 4 кроваті многофункціональні і 2 апарата іскусственної вентиляції легкі. І апарати, і кроваті сучасні, комфортабельні, як для пацієнтів, так і для роботи медичних наших працівників, врачів і медсестер, яким буде удобно працювати з пацієнтами. Без документів, аптечок та з поламаними сидіннями – так виходять на лінію дніпровські маршрутки. Непоодинокі порушення виявили в роботі громадського транспорту інспектори профільного департаменту міськради. Вони розпочали перевірки технічного та санітарного стану автобусів. За 2 тижні планують обстежити усі 122 маршрути, які працюють у Дніпрі. Участь в рейді взяли й журналісти відкритого. Смотрите, сидіння не закріплено взагалі. Це лише одне з багатьох порушень, що виявили під час перевірки автоперевізників. В одних автобусах поламані сидіння, в інших – молоточки для розбиття скла знаходяться у водія, а не в салоні, в третіх – відсутні документи, що підтверджують приналежність транспортного засобу автопідприємству. Без них, каже, в департаменті транспорту міськради, водій взагалі не може виїжджати на маршрут. Транспортне средство оформлено на частне лице. Частне лице не має договірних отношений с департаментом транспорта. Соответственно, это транспортное средство не может использовать себя обслуживанием пассажиров. Для этого должен быть временный регистрационный талон на автотранспортное предприятие, с которым заключен договор на обслуживание транспорта. Представник АТП, в свою чергу, переконує, всі документи в нормі. Це звичайний людський фактор. Водій просто забув необхідний талон на підприємстві. Це новий автобус, який куплений, покрашений в цвіт RAL-1033, зареєстрований, отримав временний талон. Це просто якась... Где-то забыли, где-то выпал. В салоні іншого автобуса інспектори виявили на 4 місця більше, ніж вказано в реєстраційному талоні. Говорять, за таке порушення, виявлене вперше, водія штрафують від 510 до 850 гривень. Якщо ж спіймають вдруге, водійське посвідчення заберуть мінімум на рік. В іншому транспортному засобі не виявилось аптечки. Наша аптечка
медицинская автомобильная 2, согласно которой должны быть средства для оказания домедицинской помощи. Я вас понял. Есть какие-то медицинские препараты, которые водитель в принципе не имеет права давать пассажиру. Есть жгут медицинский, ну, естественно, самое важное для любого человека изделие. Перевірки технічного та санітарного стану автопарку розпочали з автобусів, що мають кінцеву зупинку на площі Успенській. Це 7 міських маршрутів, серед них і 115-й. Пасажири кажуть, машини тут працюють різні. Є хороші, є плохі. Є справні, є поломані. Є хороші сидіння, є порізані. Різні. Бувають різні. Я постійно користуюсь маршрутом 115, і цей маршрут мене устраює. Я не встречал поломанных, я не встречал грязных, я не встречал вовремя не отъезжаешь или не приезжай. Поэтому этот маршрут, за остальные я не могу ничего сказать. Пока хорошо, пока все устраивает. Сколько я езжу, 136-я, которая едет на Литвинегада, наша, хорошо, нормально. Я довольна. Вадим працює водієм понад 2 роки. Каже, часто якісь недоліки в салоні транспортного засобу кермувальник може просто не догледіти. Безусловно, коли щось відбувається, сообщається руководству, руководство дає добро на ремонт, устранення неисправності. І, звісно, це в ближайшее, скажімо так, время, кратчайші сроки устраняється. Тобто, ну, все залежить від пасажирів, як пасажири. У нас, к сожалению, не завжди бувають доброжелательні пасажири і портять. Автобуси перевіряють за кількома десятками критеріїв. Коли інспектори знаходять порушення, складають акт, роблять фотофіксацію та надсилають претензії до АТП з вимогою усунути недоліки. Критерії – це санітарний стан та технічний стан транспортних засобів. Тобто це сидіння, це наявність та можливість кожним пасажирам відкрити або закрити люк та фуртки, цілісність лобового скла, резини і таке інше. Критеріїв близько 22. В департаменті транспорту міськради говорять, це вже третя хвиля перевірок автоперевізників. За 2 тижні планують перевірити усі 122 маршрути у Дніпрі. Олександра Філь, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий». Будують, встановлюють, реконструюють. У Дніпрі продовжують оновлювати міську інфраструктуру. Нові світлофори за 2 тижні запрацюють на вулиці Криворізькій. Останні кілька років ця ділянка була однією з найбільш аварійних у місті. Тривають активні роботи і на житловому масиві «Перемога». Там реконструюють трансформаторну підстанцію. Вона забезпечує електрикою контактні лінії 2 тролейбусних маршрутів. Як проходять ремонти, бачила Кристина Малікова. Пан Олександр мешкає на вулиці Криворізькій понад 20 років. Розповідає, тут взагалі ніколи не було світлофору. Та й зебра водіїв автівок не дуже зупиняла. Останньою краплею, каже чоловік, стала аварія напередодні Нового року. Прямо на переході машина збила одного з місцевих. Тоді мешканці склали лист до міської влади на встановлення світлофора. І за добу зібрали майже 200 підписів. Тут можна було перейти. Я йду з піднятою палкою, машини не зупиняють. Я по брюху черканув палкою, і він летить без остановки. Це я, а ще ребенок. От перед Новим роком збила мужчину, переходив прямо на землю. Зараз на перехресті вулиць Криворізької та Переможці вже встановили 6 транспортних та 4 пішохідних світлофорів. А ще й відокремили дорогу від пішохідної зони, занизили тротуар та встановили тактильну плитку. Для пішоходів, які хочуть перейти вулицю Криворізьку, тут предусмотрена кнопка визову зеленого світу пішохідного світлофора. Для транспорту, який виїжджає з вулиці Победителей, предусмотрений детектор транспорту, який детектирує машину, которая выдвигается с улицы Победителей и включает зеленый свет. Перехрестя с новыми светлофорами на Криворізькій запрацює за 2 тижні, коли тут встановлять нові дорожні знаки. Працюють комунальники і на набережній Перемоги. Тут ремонтують трансформаторну підстанцію. Вона забезпечує електропостачання контактних ліній 2 тролейбусних маршрутів, які з'єднують житловий масив Перемоги з центром міста. Основна ціль перепланировки заключалась в тому, щоб в рамках существующей площади трансформаторную подстанцию сделать 2-трансформаторную, что позволило нам, во-первых, увеличить ее надежность, появился резерв и появилась дополнительная мощность для
перспективної будучої лінії тролейбусної на жилмасів Придніпровська. Фахівці кажуть, трансформаторні підстанції понад 60 років, але за цей час вона не бачила жодної реконструкції та оновлення обладнання. Зараз тут вже перекрили дах та замінили масляний трансформатор. Сложность заключалась в том, что эта подстанция находится в плотной застройке этого жилмассива, и у нее ограниченный объем. Но технологии не стоят на месте, и поэтому вместо одного масляного трансформатора, который занимал всю эту полезную площадь мощностью 1380 кВт, было принято решение установить два импортных сухих трансформатора, каждый из них мощностью по 1600 кВт. Відремонтована підстанція гарантує безперебійну роботу 10-го і 12-го тролейбусів. Маршрутів. Наголошують на електротранспортному підприємстві. Роботи планують завершити до кінця серпня. Вони коштуватимуть міському бюджету майже 50 мільйонів. Кристина Малікова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Платити доведеться більше. З 1 липня знову збільшилася вартість блакитного палива для усіх домогосподарств. Зросла також і ціна його доставки. Це вже друге підвищення цього року. Перше відбулося в січні. З липня регулятор у сфері енергетики та комунальних послуг встановив нову вартість газу. Тепер один кубічний метр блакитного палива з НДС для домогосподарств усіх типів коштує 71 копійку. Раніше було 66 копійок. А ось тариф на транспортування газу зріс в середньому на 7%. На даному етапі тариф утверджений на 5 копійок ніже, ніж планувалось. І якщо б тариф утвердили на требуємому рівні, який був обозначений в декабрському постановленні, нашій компанії вдалося б вирішити ряд проблем, які стосуються недофінансування і боргових проблем минулих років. Промисловому місту нова екологічна програма. У Кам'янському триває розробка нової екостратегії. Над нею працюють як чиновники, так і науковці. У міськраді запевняють, до обговорення нового екологічного документа залучатимуть і громадськість. Програма буде розрахована на 4 роки – до 2025-го. Більше інформації в нашому сюжеті. 55 підприємств і усі на території одного міста – Кам'янського. Окрім сплати екологічного податку, вони мають зобов'язання поступово зменшувати кількість шкідливих викидів. І торік, порівняно з 2018-м, вони зменшилися більш ніж на 10%, кажуть в профільному департаменті міськради. Утім, причина не завжди технологічного оновлення та вдосконалення. Почасти це через скорочення виробництва. Кожне підприємство має также саме свою програму, яка розробляється, утверджується і в місті, і в області по улучшенню екологічного стану. Если анализировать то, что мы делаем, ну, анализ программы за прошедшие годы, то есть у нас планомерно каждый год идет уменьшение количества выбросов. Чинна екологічна програма Кам'янського має як переваги, так і недоліки, говорять керівники профільного департаменту міськради. Найголовніший – це маленьке фінансування. На 4 роки передбачалося усього 50 мільйонів гривень. Ми діємо в межах того ресурсу, який в нас є. Що стосується нової програми, то планується залучення як коштів місцевого бюджету, обласного і державного бюджету. А ось територію офіційних хвостосховищ радіоактивних відходів планують убезпечити за допомогою коштів Європейського Союзу. Навколо Кам'янського їх накопичилося кілька десятків мільйонів тонн. Проте гроші, які сплачують підприємства, забруднювачі, вистачає хіба що на прибирання стихійних смітників, відзначають в департаменті екології та природних ресурсів. Ми розташовані на берегу Дніпра, а вниз по течії – це і Дніпропетровськ, і інші міста. Вони теж потерпають від тих скидів, які знаходяться від тих підприємств, які працювали раніше. Тому це теж ми враховуємо в новій програмі. Внесуть також зміни і до програми, яка передбачає адаптацію міста до сучасного екологічного стану. Кам'янське, як і інші міста регіону, все частіше потерпає від масштабних злив та підтоплень. Тому планують оновити міські каналізаційні колектори та зливові мережі. Є перелік заходів, які планувалися попередньою програмою, і з тих чи інших причин у зв'язку з коронавірусом були призупинені роботи, у зв'язку з недофінансуванням були призупинені роботи, або у зв'язку з необхідністю коригування тих чи інших проєктів чи отримання будь-яких дозволів, ці проєкти і програми переносяться, і тому вони будуть відображатися у новій. Нова екологічна програма Кам'янського буде розрахована на 4 роки до 2025-го. Але перш ніж її узгодять міські депутати, пройдуть громадські обговорення нової екоконцепції міста. Долучитися зможуть усі небайдужі. Оксана Корнєва, Олександр Вернігоров, Open News, телеканал «Відкритий».
На Дніпропетровщині проводять розкопки одного з найбільших міст Південної України 18 століття – Катеринослава Кільченського. Археологічна експедиція працює на околиці села Самарівка. За 4 тижні пошуковці виявили десятки старовинних предметів. Говорять, їх вистачить для експозиції кількох музеїв. По завершенню робіт історики планують видати книжку. Про знахідки та нові відкриття дізнавалася Лідія Дмитрашко. Спершу по суші, а далі тільки по воді. Щоб дістатися місця розкопу Катеринослава Кільченського, знімальна група телеканалу «Відкритий» доїхала на машині до Самарівки. Далі ми пересіли на човен. Археологи проводять свої розкопки на острові. Тож, рушаймо! Майже місяць археологи ведуть розкопки одного з найбільших міст Південної України кінця 18 століття – Катеринослава Кільченського. Його історію пов'язують з виникненням Дніпра та Новомосковська. Археологам допомагають волонтери та учні археологічних гуртків. Пані Катерина очолює один з таких. Вона тут від самого початку експедиції. Живе в наметному містечку, готує їжу на вогні та, головне, копає. Разом з Катериною розкопували історію і її учні. Кожен день ходили діти на розкоп. Учились зачищать розкопи, розбивати розкоп, во всіх етапах приймали участь, розкапували, вибирали кераміку, потім кераміку вони мили. У місті, що заснувала Катерина Велика, знайшли чимало цінних артефактів, розповідають учасники археологічної експедиції. Експонатів вистачить на кілька музеїв. Ми знайшли багато кафельних зразків, якими були обложені печки. От. Є карнізні у нас, дуже красиві кафелі. Вот этот карнизный собираем. Уже вы их клеили? Да, вот они из разных фрагментов собраны. И как пазлы собираем, и получается цельный. Також на місці першого Катеринослава, кажуть археологи, вони відшукали фрагменти скіфських амфор 4 століття до нашої ери, фрагменту посуду, козацькі печатки кінця 18 століття та товарні пломби, що свідчать про розвиток на цій території торгівлі. Що цікаво, що по цим знахідкам можна виділити етнічну складову мешканців цього міста. Тому що ми знаємо, що були там і вірмени, і греки, і німці, а у нас якраз зараз яскраво виділяється українська складова, тобто наше місцеве населення. Виявляється, вона тут теж займала доволі високу частку серед мешканців цього міста. Історики говорять, перший Катеринослав проіснував лише 10 років. Все через своє несприятливе географічне розташування. Він був на острові, тому поселення вирішили перенести на інше місце. Основною частиною переїхала на правий берег, де зараз знаходиться місто Дніпро, в Новобогородську фортецю переїхала частина людей і місто Новомосковське. Знайдені на розкопках експонати розмістять у музеях історії Дніпра, Новомосковська та історичному музеї імені Яворницького. А ще історики планують видати книжку «Катеринослав Кільченський. Зникле місто». Лідія Дмитрашко, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Тривають розкопки і в районі будівництва Решетилівської траси. Археологи та будівельники працюють паралельно. Одні знімають ґрунт, інші відкопують старовинні речі. Рештки амфор, бронзова сокира, поховальна урна. Знайдені артефакти охоплюють період від енеоліту до 18 століття, кажуть фахівці. Деякі з цих унікальних предметів бачив і В'ячеслав Куліш. Рідкісні історичні артефакти тримає в руках Дмитро Тесленко, начальник Дніпровської археологічної експедиції. Каже, деяким з них майже 4 тисячі років. Ось, наприклад, середньовічна амфора. Середньовічну амфору, яка тут не виготовлялася, виготовлялася вона в Північному Причорномор'ї. І, напевне, з... Або з оливковою олією, або з вином. А це уламки поховальної урни слов'янського періоду. За слов'янських часів небіжчика спалювали на вогнищі, а потім все, що від нього залишалося, складали до такої поховальної урни. Принаймні на одному з таких от, з трьох цих поселень було житло слов'янської доби і була знайдена така поховальна урна. Всі артефакти 4 тисячоліття до нашої ери археологи знайшли під час досліджень перед початком будівництва Решетилівської траси. Працював на розкопках і Ярослав. Каже, за 3 роки відшукали сотні древніх предметів різних епох. Зокрема, відкопали і бойову сокиру бронзового періоду. За доби бронзи, бронза вже була більш міцнішою, вона легше плавалась і можна було виготовляти таку смертоносну зброю. Тобто ці предмети, вони мали своє застосування як така оборонна зброя для самозахисту, по суті, ну і
також для атак. Він виготовлений з бронзи, йому близько 4000 років. На сьогодні в районі будівництва магістралі археологи виявили і дослідили три поселення давніх мешканців нашого краю. Знайдені артефакти належать до різних епох – від енеоліту до 18 століття, констатують фахівці. Ми маємо приклади культур ранньослов'янських, 6 століття нашої ери. Нарешті ми маємо пам'ятки хазарського часу і доби середньовіччя, доби Київської Русі, коли на нашій території мешкали кочівники. Є надзвичайно цікаві знахідки перебування на цій території німців-колоністів в останній чверті 18 століття. Археологічні розкопки тривають з будівництва Решетилівської траси. У службі автомобільних доріг Дніпропетровської області кажуть, все відбувається за графіком і ніхто нікому не заважає. У нас синергія пройшла з будівництвом і з археологом. Тобто ми знімаємо верхній шар ґрунту і вони вже починають свої розкопки, бо це багато земляних робіт. Техніка відпрацювала, археологи винули свої археологічні знахідки і потім працює вже далі техніка. Тобто, ну це таке дуже, знаєте, як збереження культурного наслідку нашої країни. Фахівці кажуть, вони розчистили артефакти від землі, деякі частково склеїли та зробили маркування. А згодом археологи планують навіть організувати у Дніпрі спеціальну виставку історичних знахідок. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Відпочивайте на воді з розумом, кажуть рятувальники. З відкриттям пляжного сезону все більше охочих освіжитися у прохолодній річці. Аби відпочинок на воді не закінчився неприємностями, слід пам'ятати кілька важливих правил. Настанови фахівців слухали журналісти «Відкритого». Монастирський пляж – одне з найпопулярніших місць відпочинку серед дніпрян. Цього року, каже директор, кількість відпочивальників збільшилася втричі. Особливо багато людей на вихідних. Тому дбають і про чистоту на території, і про комфортний та безпечний відпочинок людей. Ежедневно відбувається уборка території, чистка піска еженедельно по два рази в неділю. Обслідування дна вже проходили трижди. Відпочивальники переконують, правил на пляжі дотримуються і відпочиває з розумом. Голову від сонця прикривають, забуйки не запливають. На воді такі міри представляються. Ну, як стараємося не прихожатися, там не заходити глибоко до буйків. Звісно, ми за буйки не запливаємо, якщо вони є. Є буйки, ми плаваємо акуратно. А я в тіні стою, а у ребенка він кепка. Так що я на сонці почти не буваю. Однак трапитися може все, кажуть фахівці. Тому елементарними навичками надання першої медичної допомоги городяни мають володіти. Зокрема, розуміти, як діяти при тепловому або сонячному ударах, як витягти людину з води та куди телефонувати в разі надзвичайної ситуації. Щоб гарячі телефони завжди були під рукою, рятувальники роздали відпочивальникам листівки. Початку червня потонуло 14 осіб, з них 5 дітей і одна врятована особа. Ну, все відбувається тому, що люди лізуть купатися в нетрезвому стані, або вони дуже дивляться за своїми дітьми, які купаються без нагляду, малі. ДСНСники кажуть, зазвичай трагічні пригоди на воді трапляються з дітьми, які не вміють плавати і захлинаються на глибині. Основне, що треба пам'ятати, рятуючи потопельника, це правильно тримати постраждалого. Необхідно його обхопити ззаду і максимально високо підняти голову над водою, аби людина могла вільно дихати. Інструктори з надання першої допомоги наголошують, щоб врятувати людині, треба не панікувати, діяти чітко і якомога швидше викликати медиків та рятувальників. Але вміння зробити непрямий масаж серця та навички поводження з дефібрилятором пересічним містянам не будуть зайвими. Щоб опанувати їх, достатньо майстер-класу. Злегка запрокидається шия, фіксується, затискається носові пазухи, охоплюється повністю плівка, клапан і робиться 5 вдохів, асан. Компресії треба проводити на глибину приблизно в 5-6 см заглибшки або 1/3 від товщини грудної клітки. Тобто орієнтовно десь так.
Рятувальники кажуть, безпека на воді – це важливо, але не слід забувати і про правила поведінки під час аномальної спеки. Теплові або сонячні удари так само загрожують здоров'ю, як і нехтування правилами поведінки на воді. Якщо ви побачили людину, якій стало зле, відведіть її в тінь, покладіть прохолодну пов'язку на голову, дайте попити та викличте швидку. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаю, щоб ваш відпочинок був приємним, а робота – результативною. Залишайтеся з відкритим і нехай щастить. На все добре!